це програма «Громадський контроль». Говорити ми сьогодні будемо про одну з чи не найрезонансніших тем останнього часу на Закарпатті. Це мова про об'єднання громад, про децентралізацію, про те, чи буде щось із того, та про різні, якщо можна так сказати, політичні скандали, які у зв'язку з цим і виникають. Із програми сьогодні Іван Дем'янчук, директор Закарпатського центру розвитку місцевого самоврядування. Доброго дня, пане Іване. Доброго дня. Дякую за те, що прийняли наше запрошення. Ну і, власне, одне з найрезонансніших питань цього тижня про те, що Верховна Рада має на своєму порядку денному два законопроекти, які дуже суттєво можуть вплинути на процеси об'єднання і децентралізації. Розкажіть про них. Дякую за запрошення. І, звичайно, на порядку денному важливі всі законопроекти, які пов'язані з децентралізацією, бо це рух вперед і багато унормованих питань, які показує вже на прикладі, на живому прикладі органи місцевого самоврядування, які потрібно постійно регулювати. Но саме важливі законопроекти, я би з тих переліку 15-17 вважав такі, їх приблизно 7, і два з них, які у порядку денному. Це закон, який урегулює питання з містами обласного значення по всій Україні. І у нас так само, знаєте, 5 міст обласного значення, вони фактично якби вже є на прямих міжбюджетних відносинах і поза процесом об'єднання територіальних громад. Це дасть їм можливість вступити в процес об'єднання територіальних громад з навколишніми населеними пунктами і шляхом закону, який був раніше прийнятий рік назад по приєднанню, можна вести діалог, багато спільних питань, багато спільних ідей. Я думаю, що це для деяких міст буде актуально і розвиток, а для деяких сіл навколо міст буде, звичайно, новий потенційний економічний розвиток. І другий законопроект, який не менш важливий, поки він не стосується Закарпатської області, але з 490 районів України 16 вже об'єднані повністю. Тобто або одна громада, або дві-три громади в одному районі. І цей процес не вплинув з кожним появою в інших областях об'єднаних територіальних громад. Це питання номер один для уряду і для всієї країни вирішення долі цих районів. І тому ці першочергові законопроекти. Звичайно, там є прийнято один законопроект про містобудування, архітектуру, порядок, схему планування, просторове планування. Потрібно друге, щоб вже повністю вступити в іншу фазу. Потрібно бюджетні норми, закон, який дозволяє. Закон, який полегшує роботу по прийняттю перспективних планів. І дуже-дуже багато, ну близько 17 законопроєктів, які потрібно прийняти. Закон про адмінтерустрій, який недавно зареєстрований, теж розвиває другу фазу, можна сказати, процесу об'єднання, який буде рано чи пізно, він обов'язково буде. Пане Іване, якщо роз'яснити для закарпатців більш детально, тобто закон про об'єднання навколо міста обласного значення, це означає, що будь-яке село може подати пропозицію місту і бути приєднаним до нього? Ну, перш за все, це ті населені пункти, які межують з містом. Ну, не може там подати населений пункт через село, тобто мусить бути суміжні території, білих плям не дозволяється і так далі. Тому от, ми знаходимося там місто Мукачево, там найближчі, які межують, це в першу чергу мають можливість вести діалог з міською радою про приєднання того чи іншого населеного пункту і вже пойти на довибори в своїх радах і сформувати спільний бюджет 2019 року. І будуть враховані їхні позиції вже в інших масштабах, як, можливо, якийсь суттєвий потужний мікрорайон там міста або і мати своє представництво, мати свого старосту, відповідно, який буде лобіювати через сесію міської ради про розвиток того чи іншого населеного пункту. Це дуже важливо, тому що, ви знаєте, міста мають потужні, в зв'язку з бюджетною децентралізацією, потужні фінансові надходження, перевиконання в деяких мірах, і ці кошти суттєво можна направити. Тим більше, що міста також потребують і певної території, і спільних проєктів з тими населеними пунктами, особливо це стосується міста Ужгорода, там проблема цвинтаря, проблема твердих побутових відходів. Ми неодноразово з нашими партнерами Асоціації міст України, з мерами міст говоримо, особливо міст обласного значення, щоб вони використовували законопроект про співробітництво. Зараз вже реалізували до того етапу, як можна цей процес об'єднання зробити. Тому що це важливі речі, і життя продовжується, і місто повинно також реалізуватися, бо там певна кількість населених пунктів. Добре, але чи потрібно це містам? Насамперед політично, адже є, ну скажімо так, ризик, це звичайно в лапках, про те, що зайдуть нові люди, нові депутати. Ну, нові представництва будуть? Тут, ну, можемо сказати, палка в двох кінцях. Розумієте, політичні мотиви.
Звичайно, це є перешкода. Друга перешкода – це те, що в містах вибирається за партійною основою. Це номер два. Але третє – потрібно це містам у розвитку. Перш за все, відповідно, не тільки землі, як говорять населені пункти, нам тільки землі. Спільні проекти, спільний розвиток. Є багато інвесторів, які заходять і готові робити з міської ради, але мають на території побудувати той чи інший завод. Ви знаєте, приклади, навіть в Минаєві, це ж не територія міста, але які потужні європейські гравці, там, як Джейбіл, Заки, являються наповнювачем нашого бюджету і наповнювачем бюджету нашого, економіки нашої області. Тому, можливо, звертаються, я впевнений, що є такі люди, які готові інвестувати і ведуть діалог, а немає ні міста, ні території і так далі. А чи вже захоче районна рада, яка з тими населеними пунктами, з районною адміністрацією, це вже питання інше. Тому обраний господарник завжди є господарник, а не той, який назначений. Певні рухи є вже зараз з приводу об'єднання міст і сіл найближчих? Ну, я був там на декількох громадських обговореннях, коли була ініціатива, наприклад, навіть біля Мукачева якийсь центр, чи з іншим центром була пропозиція приєднатися селове, яке біля міста. Ну, люди там мали можливість, чи ми створюємо біля міста іншу об'єднану територіальну громаду, чи ми до міста. Ну, фактично, у нас центр пішов, надав інформацію, що, на жаль, неможливо зараз із містом об'єднання. Тут можливо, але недоцільно або економічно. Тут важливі всі речі добре розставити, всі крапки над «і». Тому була розмова і на одному з таких село Павшино ще минулого року. Просто воно не робило ніяких рухів, просто дало відмову тому населеному пункту, який пропонував їм центром бути, і сказало, що чекаємо законопроект. І, напевно, більшість людей, які були присутні на громадських обговореннях, виявили бажання співпрацювати з містом. Таке питання теж досить часто можна почути. А що буде з адміністраціями? Обласними, районними в перспективі, районними радами? Чи виявляться вони потрібними? Скажу вам відверто, як ідеологія цієї даної реформи, району потрібно, але можливо не в тій кількості. І роль районів не буде така, як зараз. Більшість повноважень ви вже бачите на прикладах об'єднаних територіальних громад, особливо в фінансовій частині, перейдуть на об'єднані територіальні громади. Звичайно, роль районів і роль громад вже передбачено в іншому. Я не люблю, звичайно, спекулювати того, що ще нема законодавчого. Тому що навіть добрі ідеї, добрі закони, все рівно багато, знаєте, можуть з голосу наших народних депутатів ті чи інші поправки. Я люблю постфактум це все робити, але вважається, що роль районів і кількість районів по всіх експертних оцінках набагато менше. Ну, в Закарпатті бачить там 4-5, можливо, районів з 13, які будуть функціонувати. І потім вже зараз синхронно уряд дивиться на ці всі речі, прив'язувати вже до тої сітки і медичну реформу, і дорожню реформу, і сітку первинної медичної. І все воно мало би вкупі. І то, що ми говоримо, завжди підводимо роль цього перспективного плану, воно б було як бачення, фактично, як би мало розвиватися в майбутньому по всіх напрямках, не тільки адміністративно-територіальний устрій, а по всіх напрямках, як би воно було. Ну, я не хочу обіжати, напевно, якогось лікаря, я вам просто живий приклад покажу або розкажу, як би воно було. От там хірург в Тячівському районі там в день оперує там 2-3 операції. Можливо, бо там є багато населення і так далі. Хірург там, ну, не буде обіжати в Оловецькому районі, можливо, робить одну тиждень. Ну, кваліфікація того хірурга і кваліфікація цього. Під певну, відповідно, добре функціональну систему освіти, напевно, потрібно зробити той, який часто практикує, має досвід і не має часу на різні якісь будь-які речі і не думає, як правильно це все робити. Хоча б такі живі приклади. Це все майбутнє. Воно вже потихеньку починається, але ми поступово доходимо вже свідомо, фактично, що рано чи пізно, бачите, населення саме обирає кращі послуги. Йдуть в інший район там рожати наших дітей, або в область, або кудись інше, вибирають якісні послуги і переживають за своє якісне здоров'я. Так воно, напевно, буде. Оце просто один фактор, як би воно мало формуватися. І це вже формується, населення думка, вона вже знає, як би воно насправді було. З Воловця йдуть до Мукачева там, або далі до міста обласного значення там.
З інших населених пунктів, там, можливо, з Міжгір'я або до Мукачев, або до Хуста, щоб отримати ті чи інші якісні послуги, хоча б, приклад, медицина. Нещодавно відбувся децентралізаційний форум великий, так, де були представники всієї України, в тому числі і В'ячеслав Негода, так, заступник міністра. Так. У інтерв'ю нашим журналістам він зазначив про те, що це є процес добровільний і неодноразово на цьому наголошується. Тепер, існує чимало версій про те, що, скажімо, 2019 року або ще до якогось іншого року це все відбудеться, ну, ледь не примусово. Проясніть ситуацію, що буде надалі із об'єднанням громад, ну, зокрема, на Закарпатті, тому що у нас, ну, всім відомо, найменша цифра поки що. Ну, процес дійсно проходить добровільно, і це є правильно. І терміни, і чіткості, я думаю, що ніхто не скаже в Україні, і так воно має бути. Ми зараз зробимо якомога більше тих людей підтримати, які виявляють бажання на різних процесах, стадії. Тут фактично і ці 19-20 рік, все ж таки і уряд, і область, і всі би мали бачити ті точки центру, навколо яких мають говорити. Ну, приклади може багато. Будемо говорити село Чумарів-Отячівського району. Воно майже в зоні доступності до Буштина. Вона може йти до потенційного центру вуголі. Воно дуже близько живе до Драгова, яке Хуйського району. Отут є принцип добровільності, куди вирішить населення, до якого центру. Але постфактум ці центри б мали бути вже зафіксовані, точки дотику, які більш потужні, які навколо себе можуть ту чи іншу агломерацію. А в житті населені пункти фактично можуть зробити рух добровільно, прийняти рішення приєднання. От чому ми акцентуємо і про прийняття плану, бачення всієї цілої області. План відіграє дуже багато роль, бо він і в бюджетних процесах розписаний згідно перспективного плану. Закон про приєднання перспективного плану також там згідно перспективного плану. І таких речей багато. Так, да, він не є догма. По факту, можливо, інші там передбачено 6-7 рад, а інші 3 захотіли створити свою. Сідаємо економічно, обґрунтовуємо, дивимося доступність, аналізуємо ці всі характери, і це вже вирішувати обласні адміністрації, як їх пускати в то чи інше і вносити зміну перспективний план, або рекомендувати їм все ж таки переглянути ту чи іншу. Рекомендувати, не більше там якимись наказами або розпорядженнями в іншому напрямку. І ці принципи добровільності. Щодо добровільності, ну, звичайно, уряд дійде до такої точки, що коли буде 80% України об'єднано, то не будуть чекати 20 років 20%. Ну, припустимо таку логіку. От завтра, нехай навіть в нашій області буде тільки 30%, а Запорізька буде 90%. А яка ситуація загалом по Україні? Звідси? Загалом по Україні зараз на сьогоднішній момент є 665 об'єднаних територіальних громад, які вже на прямих міжбюджетних відносинах, плюс в 40-ах відбудуться вибори 29 квітня, тобто 705, більше 8 мільйонів, це переважно села, селища і малі міста, бо міста обласного значення, якщо зараз законопроект буде прийнятий найближчим часом, це збільшить якраз іменно у кількості населення і територій також. Більше 40% покрито, якщо по всій Україні, а вже 6 областей, які давно за половину прийшли. Лідери по площі і по населенню – це Дніпропетровська, Запорізька, Житомирська, Хмельницька, Волинська і Тернопільська. До чого я веду? Ви, ну, згадали ви так, що якщо буде, скажімо, якийсь малий відсоток, де не буде об'єднано, є всі перспективи, що Закарпаття якраз трапить до цього малого відсотку, адже ми маємо велику кількість відмов. І тоді ніхто нікого, власне, вже, очевидно, питати не буде. Ні, ну, будуть питати, але… Звичайно, тому я кажу, є відповідні намір урегулювати уряду через Верховну Раду різними змінами до різних законодавчих нормативів. Був у грудні зареєстрований, ну, сутність законопроекту забрати право від обласних рад. Зараз акцентується, звичайно, не його поширення, було останнє доручення і такі рекомендації обласним адміністраціям, обласним радам унормувати чим найскоріше ці перспективні плани, бо є також області, які не мають повне покриття або білі плями. Зараз це акцентується, щоб унормувати всі побажання, щоб уряд знав, як функціонувати і планувати бюджет 2019 року. Тому, якщо ні, тоді буде прийнятий все ж таки, то я думаю, можливо, осінню, ну, це вже політична воля, коли буде прийнятий законопроект, який забере право, і тоді вже обласна адміністрація подасть, не обласну раду, подасть свої пропозиції Кабінету міністрів, який
по кожній області затвердити перспективний план такої-то області, такому-то кількості, так і так. Уже тоді треба буде поміняти, якщо бажання по-іншому буде виникати, вже, звичайно, треба буде в Кабінет міністрів зміна, бо пройшов процес добровільності, про слово «добровільність» не забирається. Ну і не треба також забувати, що у 2020 році чергові вибори всіх органів місцевого самоврядування. Це то, має, очевидно, це десь має стимулювати? Абсолютно. Це має бути розуміти, що якщо до того піку буде, я скажу, 80-90, а там в Київській чи Закарпатській області буде 30-40 чи скільки відсотків всього покриття, то ніхто не буде їх чекати, а приймуть, бо тому що розвиток всієї країни, перш за все, не конкретно якась відповідна область. І тому ці речі треба розуміти і треба задумовуватись тим представникам органів місцевого самоврядування, особливо Закарпатської області, щоб вони думали, з чим вони можуть йти на вибори 2020 року. Голови об'єднаних громад і ті, які отримали якісь певні фінансові преференції, вони мають чим іти і вони не бояться хоч завтра на вибори. А ті органи, які просто черговий раз 5 років просиділи, є що сказати людям, особливо тим людям, які вже побували в тих населах. Які їздять на екскурсії. А, звичайно, да, не тільки в нашій області, а в інших областях. Пане Іване, перед тим, як перейти власне, до питання обласної адміністрації і співпраці, скажімо, з тими громадами, які хочуть чи не хочуть об'єднуватися, не можу вас не запитати. Перспективний план, ми чуємо, що на Закарпатті вже з 15-го року ніби розроблений. Його вже змінили, кілька разів його змінювали, але ще жодна сесія обласної ради його не затвердила. На наступному тижні, знову ж таки, має відбутися сесія обласної ради. Що скажете, чи є план загалом як такий, чи є, чи хтось його бачив, що він передбачає, ну і чи є перспективи про те, що, повторюся, цей перспективний план буде затверджено? Ну, перш за все, щоб розглянула обласна рада, законом передбачено, має розробити спеціальна робоча група, яка є, розробити і подати в обласну раду. Подання він розроблений? Ну, він є. Він є в різних варіантах, як завжди був і є. Але, на жаль, вже більше року не відбулося засідання тої робочої групи, щоб обговорити і запропонувати, і подати його за розписом керівника області на сесію. Були спроби деяких народних депутатів внести, хоча б, пам'ятаєте, було порядок там на перше півріччя і так далі, що анонсується, що тільки 20 голосів підтримало. Ви спочатку подайте, поставте, тоді скажи, що обласна рада, перекиньте м'яч на поле обласної ради, що не спроможна прийняти. Але обласна рада, коли ми розмовляємо з керівниками, дайте нам на розгляд комісії, як процедурно воно має, ми розглянемо, подискутуємо і спробуємо винести його на або відхилити на сесію обласної ради. На сьогоднішню сесію, яка там анонсується 29 березня, комісії, я скільки слідкую, не розглядається це питання. Хто входить в цю комісію? Ну, всі комісії депутатські не виносяться процедурно, там має за 20 днів оголошується сесія, виноситься такий-такий-то перелік рішень і все. І тоді кожна комісія має його одобрити, потім президія, чи виносимо, чи не виносимо. Ну, в комісії проходять питання перспективного плану відсутні. Це є всі підстави говорити, що 29 березня не буде голосування за перспективний план. Тобто на ці 100%, я думаю, воно не буде голосуватися. Як воно буде до наступної сесії, час покаже, але, кажу вам, останній раз голосувалося у 2015 році, серпень, пам'ятаєте. Після того були всі, всі відкликані проекти, які тільки розглядалися, проект від районів, проект від експертів, проект від адміністрації, всі проекти, які були розроблені, методика, не методика, специфіка, всі були відкликані. Останній раз вже грудню 16-го року була робоча група, був прийнятий наш загальний експертний такий 53, насправді, і все. І тоді прийнятий за основу, було доручення всім членам вивчити і зібратися, і потім його подати. Ну, після того вона не збиралася, на жаль. Немає того. Скільки я раз не говорив з заступником губернатора, який відповідає за централізацію, будь ласка, збирайте, обговорюємо, де питання, які. Ну, єдине, що нам вийшло дійти консенсусу, і обласна адміністрація підтримала минулого року, в вересню, було доручення Кабінету міністрів, особливо Міністерства регіонального розвитку, подати листом центри і ті, що на форумі обговорювалися, було досягнуто там кількісно 53 центри, які бачать і Київ, і адміністрація підписала, можливо, з ними вести прямі фінансові бюджетні відносини, якщо б вони об'єдналися.
Оце такий останній лист там вересень місяця минулого року. Але плану як такого офіційно проголосованого, на жаль, немає ми по сьогодні. Скільки мають бажання об'єднатися наразі громад? І скільки з них, і які подали документи в обласну адміністрацію? Ну, 5 об'єднаних потенційних громад мають документи на висновках. 5 в різних складах. А це які? Та залишається нижнє селище, яке... З 16-го року. Потім, після тих всіх, саме більше продали, це Холмок, Залужжя, Горунда і саме останнє, це Великий Березний, який подав буквально у лютому місяці, і вже є відмова, на доопрацювання, будемо сказати. І, наскільки я знаю, вони повторно звернулися, по-моєму, минулого тижня. Там чекаємо до 10 днів і побачимо, яка буде. Які мотиви відмов? Економічна неспроможність чи інше? Професіоналісти тих відмов багато є обсуждати. Чесно говоря, були такі навіть відписки, що не відповідають там етикам документу обігу, і неправильно подача, неправильно підшиті у нас ці приклади. У кожної трошки є схожість, а трошки є відповідна специфічність. І спекулюється до тої методики, яку не виконується, і спекулюється до проєкту плану, де особливо не є центр з тих, які подаються. Але чіткої такої відмови немає, на жаль. Ну, в мене є там такий сумнів, напевно, немає відмови, бо бояться, що, можливо, якісь органи місцевого самоврядування підуть в суд, якщо буде офіційна відмова, і будуть доказувати в судовому порядку. А так, на доопрацювання ні сюди, ні туди, і така відповіді проходять, на жаль, в обласній державній адміністрації. Ну, це ще раз показує, що прийняв би відповідний план, процентів 50-60 бачили б, куди рухатися, і тоді б вже приймали ті чи інші рішення. Або не приймали, чекали там чергові вибори в тому чи іншому ракурсі. Ну, отака в мене особиста думка, я не нав'язую, не акцентую, я кажу, як я вважаю, напевно, так воно є. Голова обласної адміністрації, скільки разів ми його не запитували, зокрема, у нас в ефірі, завжди відповідає, що в першу чергу дивиться про економічну доцільність і про те, що буде з тими селами, які залишаться за межами. Тобто це теж питання, очевидно, не до кінця врегульоване. І знову ж таки, нещодавно з'явилася інформація, що він подав до Верховного суду на те, аби скасувати реформу децентралізації загалом. Наскільки це реально? Ну, дивіться, по першій частині, звичайно, економічна доцільність дуже присутня, але нікуди ми не дінемося від реалій того, що ми зараз в цілому область, не дивлячись на конкретний населений пункт, там 74% дотаційне. Це треба зважати, і тому ті центри мають бути дотику, що я говорив попередньо, мають бути дійсно такі, які можуть не тільки собі допомогти в розвитку, а звичайно допомогти і тим населеним пунктам, які біля них. І це синхронність цих подій, це б дуже добре було для розвитку всієї області. Але з другої сторони, де були обрані голови об'єднаних територіальних громад? Ну, не все так було добре у Вільховецькій. Сукупність, вартість, дотаційності всіх трьох населених пунктів до об'єднання було 60% залежні від державного бюджету. Пожили 2 роки, дотаційність зменшилась на 40%. Тобто в нас є речаги, відповідно, фінансових можливостей, що там, де стали господарники, а не призначені, які управляють на свій розсуд і іншими заходами, ми бачимо, що там, де люди болівають, де живуть, де кожен день їздять по тих дорогах і бачать ту всю інфраструктуру, більше вболівають і більше стараються зробити, відповідно, коштів на своїй території. Тому, якщо б ми були об'єднані в 2015 році, коли були більші можливості по тому інфраструктурній субвенції, то, що розказував Георгій Ганущак, показував, скільки кожна ОТГ в розрізі того втратила коштів тільки з одного. Інфраструктурна субвенція на розвиток інфраструктури кожної об'єднаної територіальної громади. То затягнулося було, відповідно, певні кошти, можливо, бо область була вже десь на 50% чи 55% дотаційна в цілому. І тому дотаційність є в всіх країнах. Не всі спроможні на початку об'єднані територіальні громади.
Тому також урядом найближчим часом, і ми обсуждаємо, і буде скоріше проведено, маємо десь там у кінці травня їхати в Івано-Франківськ, питання гірських територій. Ми це розуміємо, ми постійно говоримо, що можливо робити якісь преференції. Там неможливо побудувати завод, потужність, який би давав відповідно створити багато кількість робочих місць. І як би ми не крутили, ми ніяк не можемо, але там живуть люди. Першочергові. І так само їх треба розвивати, треба шукати інші шляхи. Можливо, більше їм дати ПДФО, можливо, якісь податкові преференції або в якомусь іншому напрямку, щоб більше коштів вливалося в той населений гірський території і рано чи пізно покажете певний результат. Але покажуть ті, які обрані, які вболівають, перш за все, і яким довіряє населення тої території, яка вона повинна бути об'єднана, ну, найближчим часом, будемо казати так. Щодо того позову, да. Щодо цих всіх процесів, коротка відповідь. На жаль, я кого не питав і сам не бачу, я не бачив тої позивної заяви. Це по-перше. Нехай би показали населення, що дійсно воно так було, що дійсно воно є. Ну, станом на кінець там того тижня, фактично, навіть у Києві, не бачили позивну заяву, або десь вона є насправді. Це по-перше. По-друге, це своєрідні заяви і виклик всій децентралізації всієї України. Це не стосується тільки Закарпатської області. Можливо, всі законопроекти, які приймаються, вносяться деякі поправки. Я вам скажу, з 2015 року, коли прийнятий закон про добровільне об'єднання, є вже більше зараз десяток поправок, які внесені. Це є скелет. Звичайно, життя показує, що, можливо, то чи іншу норму треба додатковим або відповідним поправкам, щоб було спростити процедуру ту чи іншу. Але скелет того законопроекту і того нового устрою, який повинен бути, він є. І що тоді робити 705 об'єднаним територіальним громадам, які ніколи в житті не повернуться назад, які побачили і відчули реальні можливості управляти своїми територіями, своїми земельними ресурсами в повному обсязі, розвивати свою територію, думати по-іншому. Ці речі дуже несумісні. Покаже час. Ми можемо почекати, якщо була насправді позивна заява, має бути рішення Верховного суду, якщо не була, або якісь інші рішення, дуже скоро воно, напевно, буде вже роз'яснення в тому чи іншому напрямку, як би воно мало функціонувати. Ви, власне, три народні депутати нещодавно теж звернулися до президенту, голови уряду і до керівників Закарпаття, голови обласної ради, обласної адміністрації. Це Василь Петьовка, Валерій Лунченко та Роберт Горват, аби, звернути увагу на децентралізаційні процеси, які відбуваються. Дуже добре. Це є перша реакція. Ми знаємо, що вони є прихильниками цього процесу. Я думаю, що ця реакція послідувала дуже багатьом причинам перед цим. Це, по-перше, надання висновків, по-друге, втрачених фінансових можливостях. Скільки Закарпаття втратило, до речі? Є порочно. Наприклад, коли було 1 мільярд і в 2016 році, коли Закарпаття, Тячівська, Вільховецька отримало 15 мільйонів, це близько 630 мільйонів за той рік. Якщо б була область об'єднана, вона б 100 мільярдів отримала 630 мільйонів. На наступний рік не менше 300, і цього року там не менше теж десь близько 200 мільйонів. Фактично, то, що апелює адміністрація, що не більше 15 мільйонів кожен рік отримує, ОТГ збільшується, насправді так є. Звичайно, коштів більше немає, але більше об'єднаних територіальних громад. Але вони все ж таки ті мають інфраструктурні субвенції. Всі вони замовчують, що вони перейшли на інші податкові. Важливо не тільки, це по одному фактору, який гарантовано прописано в кожному бюджетному році. Я скажіть, будь ласка, Вільховецька 8 мільйонів. Минулого року 5, зараз 3,5. Коли вона могла, з якого ресурсу, чи з районного, чи з обласного, отримати там 16 мільйонів за 3 роки, не дивлячись на інші податкові надходження? Це певні вливання на ту чи іншу територію, забезпечені державою. Ось в такому ракурсі. Звернулися, щоб приділити увагу там, в адміністрацію президента, у кабінет міністрів, що є такі проблемні питання, і або нормовувати їх в законодавчому нормативних актах, які б прискорили цей процес, або приймати якісь відповідні рішення, бо ми так вважаємо,
На, відповідно, це три з шести мажоритарних, ні, два з мажоритарних, один списочник, які просто проживають на певній чи іншій території, і вони ці питання, напевно, відчувають дуже тонко зараз. Пане Іване, є ще буквально кілька хвилин у нас часу. Ось, наприклад, нещодавно в нашому ефірі виходить сюжет про Рахів, де міський голова коментував про те, що, власне, висновки в них є. Так? Але оскільки змінилася влада в селах після виборів 2015 року, відповідно, ці села вже передумали, не передумали напряму, але поки що вони не роблять останні кроки для погодження. Так само є інформація про те, що в Чинодіїві, так, ніби теж є погодження, але теж зупинилося на певному рівні. Це небажання, боязнь місцевих керівників на рівні сіл втратити владу, чи що це означає? Тут так само можна поділити на два аспекти причин їхнього неприйняття. Є ще Ущорна, яка має такий самий висновок Тячівського району. Це три, які мають висновок, що в 2015 році. Тут або пішов вплив райдержадміністрації на голів населених пунктів. Достатньо було одного там якісь запреференціювати, і вже рішення фактично заблоковано. Або дійсно, як в Рахові, змінено нові, особливо Костилівка і Білен. Також, я думаю, що там адміністрація також, бо місто і населені пункти левого участку би забрали з бюджету, особливо в частині ПДФО. І тому рішення немає. Рік, другий і третій. Чекають або роздумовують, або не бажають допустити до населення. Я особисто мав, населення не підтримує. Будь ласка, зберіть збори, ми приїдемо, поговоримо. Не агітуючи, а просто вислухаємо ті чи інші питання. Я впевнений, що там до населення не доведено насправді, але населення апелюють. Там мене там села не допустять, це неправильне рішення попереднім головою, або в тому чи іншому. Або як висновок є Чинодіїво і село Бистриця. Ми збирали минулого року, голова сільської ради Бистриці вже на зустріч не прийшов по тих чи інших. На сесії був голова районної ради, коли вони приймали рішення. Які там обіцянки або як воно насправді, але рішення фактично немає, і тому немає підстави направляти в обласну адміністрацію до Центральної виборчої комісії про призначення чергових виборів. Тут така дещо тупикова. Я щорічно, може і два рази, і з Віктором Медведєм, і з Ущорнянським, і з Мушаком Іваном Івановичем, де центр, відповідно, постійно кажуть, якщо якісь є бажання, або є якісь, відповідно, то ми готові прийти на будь-які збори, вислухати, зібрати ту інформацію, не тримайте її так десь у кучках двоє-троє, або говорить населенню так, як воно є, або кажуть, що це було хибне. Але вони не хочуть того робити, насправді різні мотиви, я ж вам кажу. Або самі не хочуть, або їм допомагають не хотіти різними обіцянками або різними якимись заходами. Напевно, така доля правди у цих трьох потенційних, найближчих, які вони є, не дивлячись на тих п'яти, які вже подали в обласну державну адміністрацію. Хоча процеси зараз продовжується, багато людей, які бояться хиткості, що можуть бути центром, не можуть, вони готові зараз приймати рішення, іти би хоча б своїми рішеннями до висновку, хоча б до висновку, щоб показати свою позицію, що ми хочемо у такому напрямку. Насамкінець, що скажете закарпатцям, що скажете потенційним громадам, куди звертатися, якщо в них виникають незрозумілі питання? Звичайно, перш за все, у рамках юридичного супроводу, різних консультацій, ми можемо надати або потенційно приїхати в той населений пункт, де виникають такі питання, або в нашому центрі розвитку місцевого самоврядування в місті Ужгород за вулицею Боженка, 2-4 поверх. Або, звичайно, в більшості зараз ми стараємося попасти в більш зацікавлених, де нас просять, плануємо відповідно на місяць. І маємо плани, де якісь відповідні рухи є, їдемо туди, говоримо наживу, тому що саме цікаві дискусії, цікаві речі і цікаві навіть знання про ті території виникає, звичайно, вже в них. Тому ми готові це все допомогти,
і казати, і роз'яснити, як воно насправді має бути. Я одно тільки можу заявити, що процес децентралізації, я вже синхронно вам кажу, 159, 366, 665, 705. Щотижня, да, він незворотній, і буде закон про міста обласного значення, то можна вважати, що реформа пересікне 50, а то 60% на території України. Я не говорю поки що про Закарпатську область, я говорю в цілому про нашу Україну. І цей процес рано чи пізно не стає, з кожним днем стає незворотній. Як би там говорили скептики, там, прихильники чи не прихильники, прихильники у лапках. Тому я вам кажу, люди хочуть жити по-іншому. І довіряють тим безпосередньо людям, яких обрали. І це є основний меседж, який буде роком, звичайно, цим дуже цікавий. Цей рік 18-й, як він покаже, тому що наступний у нас передвиборчі. Але це є певний курс України, яка має закріпити найближчий рік-два, ну максимум до 20-го року, закріпити позицію нового і бюджетного процесу об'єднаних територіальних громад, і нового адмінтерустрою. Дякую вам. Будь ласка. Нашим глядачам, я нагадаю, говорили ми сьогодні про об'єднання громад, про їх перспективи, про те, що стає на заваді та що втрачає, чи, можливо, навпаки, може отримати Закарпаття від об'єднання громад. Це була програма «Громадський контроль». Тримайтеся, нехай все буде добре.